Також на вихідних у центрі Сум сталася дорожньо-транспортна пригода. Дві автівки зіткнулися біля фонтану Садко. Обидва водії рухалися на зелене світло, втім 21-річний водій Сіат, який повертав ліворуч, мав би пропустити «Шевроле», який рухався йому назустріч. Внаслідок автопригоди 26-річний водій автомобіля «Шевроле» отримав тілесні ушкодження. Після надання медичної допомоги він був відпущений додому.